Центральний проспект Миколаєва близько 11-ї ранку. Біля зупинки Садова на землі лежить молодик. Ледво рушиться і щось бурмоче. Прибувають на виклик медики і вантажать його в машину швидкої, щоб відвести до лікарні. Аж тут починається. Усю дорогу до лікарні агресивний пацієнт лаявся, кидався з кулаками на медиків та ледь не вистрибував із карети швидкої допомоги. А коли ж його нарешті доправили до приймального відділення, він влаштував справжній дебош та навіть намагався покусати лікарів. Больной вел себе агресивно, буйно, угрожав сотрудникам, бігав, кого-то там укусив. Та треба прошлу зміну подіймати і дивитися, хто із сотрудників пострадав. На цього больного на психомоторне розбудження було визвано всіх бригад. Учитывая то, что сказали, что это не алкогольный делирий, психбригада наркологию его не доставила. Дежурный доктор больного госпитализировал в токсикотерапевтическое отделение. У буйного пацієнта діагностували сильне алкогольне сп'яніння. Поставили йому крапельницю і вже за кілька годин відпустили. Втім, побоюються, що ненадовго. 20-річний Роман, кажуть медики, їм уже в печінках. Бо привозять його в неадекватному стані уже вп'яте. Раз в 5, по-моему, он уже проходил через наше отделение. История одна и та же. В Херсонской области живет у него бабушка, он ездит к бабушке, берет деньги, приезжает в Николаев и здесь пьет. Співробітники швидкої допомоги скаржаться, з такими пацієнтами просто біда. За добу надходить від 30 до півсотні схожих викликів. Бригади змушені виїжджати на кожен. І доводиться гаяти час, бензин та препарати на агресивних п'яниць, поки десь помирає хтось тяжкохворий. Витрачають час більше, ніж годину, півтори-дві години. Буває і до 3 годин з ними катаються. Якщо вони збуджені, бувають навіть з алкогольними психозами, їх доставляють до наркологічного відділення. Часу забирають вони дуже багато. Забруднили машину, можуть бути у них і блювота під час транспортування. Тобто потім машині потрібно їхати, приводити до стану, щоб можна було іншого пацієнта в ній вести. Лікарі готові допомагати пацієнтам, але вже немає сил терпіти агресивних дебоширів. Для таких, кажуть фахівці, потрібно створювати якийсь окремий підрозділ, щоб медики виконували справді свою роботу, коли якась людина непритомна, має тілесні ушкодження чи кровотечу. А якщо пацієнт смердить алкоголем і агресивно пручається, медики перетворюються на безкоштовне таксі і витверезник.